Привіт, друзі капелани. Ті капелани, які саме тільки починають своє капеланське служіння і стали на цей чудовий благословенний шлях. І є декілька порад, якими я хотів би поділитися з вами, тому що набрався той цінний досвід, яким хочеться ділитися. І сьогоднішнє відео воно буде саме з приводу зовнішнього вигляду, як саме має виглядати капелан на війні і священнослужити. Кожен капелан знає, що він священник. Священник має виглядати відповідно. Священник представляє як церкву, так і Господа тут на землі, а ви саме у війську. Відповідно і маєте виглядати. Охайний зовнішній вигляд, поголений, чистий. Якщо є борода, то вона має бути доглянута. Якщо довге волосся, воно також має бути чисте, вимите, щоб то не виглядало, знаєте, грязна голова, якась там зароша, борода по коліна, і в ній ще щось знаходиться в тій бороді. Одяг також має бути чистий, випраний, і взуття також. Капеланські знаки на одязі, нашивки, шеврони, хрест, і це все має бути мінімально. Не потрібно обчіплюватися без їх до голови саме хрестами, і люди і так знають, хто ви є. Не треба так, знаєте, не чіпити на спину, на груди, на руки, на ноги, на голову і сказати, я тут капелан. Ні, так не працює. Всі ми ходимо перед Богом, але все ж таки люди зустрічають по зовнішньому вигляду, по одязі. І в 2 до Коринтян, 3 розділ, 2 вірш написано. Вий лист написаний, яку всі люди знають і читають. Нехай люди прочитують у вас віру в Господа Ісуса Христа. Будьте благословені.